Символічний великодній кошик для захисників України, що нині на передових рубежах. Цими днями пекли і збирали сміляни. Долучилися до наповнення кошика всі, без виключення, навчальні заклади Сміли. Голови кварткомів на місцях організували з мешканцями виготовлення величезної кількості запашних пиріжків. Також доєдналися підприємці Сміли і підготували ще 300 пасок. Доставлять великодні смаколики від смілян волонтери Смілянської самооборони «Січ» разом з волонтерською групою спілки ветеранів та інвалідів АТО. Косточки поїдуть на схід, напрямок Донецька і Луганська області. У нас десь буде виїжджати три бусика і там десятки. А сміляни серед них є? Так, практично все сміляне. Хлопці завжди чекають, бо одне діло, коли тобі дають казенні харчі, і ти там щось приготовив. Друге діло, коли приїхало щось з дому, той пиріжечик, та пасочка, та ковбаска, воно нагадує, що ти вернувся із того середовища, з якого був, трошки про нього згадав, тобі стало легше, і з новими силами далі. На цьому тижні святкуємо Великдень. Хлопці там, куди ви везете, теж будуть святкувати? По-разному. В кожного своя задача. Якщо є, ти помінявся із бойових, ти можеш посвяткувати. Якщо ти десь на бойових, то ти тільки думками будеш надіятися, що все буде добре, що це така крайня Пасха вже із тими розкладами. А далі, може, Бог дасть, буде перемога і ми забудемо. Разом з великодніми дарунками бійцям, що захищають незалежність України в різних гарячих точках нашої держави, передали вітання і часточку своєї душі смілянські школярі. Обов'язковий атрибут до кожної пасхальної випічки – дитячий малюнок. Все для того, щоб у військових в окопах і бліндажах теж було свято. Ще в 2014 році, коли нам дітки писали це все, ми вішали в бліндажах, в окопах. Буквально де ти ходиш, ти повісив цю картинку, і вона тобі нагадує, що життя там є, за що ти стоїш. У кожного дома сім'я, діти, і кожен розуміє, що ця дитина пише, і думки вже знає, що таке війна, в неї там може хтось воює, і його часточка тепла, душі, вона передається туди, і там все млеше, як-не-як. Ми на своїй землі, і в нас є тил. А у ворків що у них? У них гроші. Ідуть свята, і хотілося було, щоб позитив. Але хочеться розказати про те, як хлопці, коли ми приїхали до них вже із, можна сказати, пасочками, з великоднім кошечком, яким вже освятили. Була велика радість, коли ми побачили, що ми приїхали з ними, поспілкувалися, поговорили. І привезли ці смаколики, які сміляни готовили. Знаєте, якби, як діти малі, вони радувалися, тішилися про те, що ми не забуваємо, що ми їх пам'ятаємо, що ми маємо можливість приїхати, уділити їм час. І це їх дуже, як кажуть, піднімає дух бойовий, моральний дух, і військові тим радуються. Бо можуть сказати, що треба зброю. І держава має робити все для того, щоб надати тої зброї, щоб ми могли захистити свою землю. Але прості люди, такі як ми маємо можливість чим допомогти. Продуктами, ще чимось, молитвою можемо допомогти. І це якраз підтримка взаємопов'язана з тим, що ми один одному допомагаємо. Вони радуються, тішаться, передавали вітання і надіються про те, що вони зможуть дати відсіч гідний разом з нами, для того, щоб ми могли вже жити в своїй незалежній Україні. Більше тисячі великодніх смаколиків перед відправкою освятили у міському культурно-освітньому центрі отець Михайло та отець Богдан у спільній молитві з працівниками відділів освіти, культури та спорту. Недавно я спілкувався з дітьми і питав, що для вас Пасха? Ось. Багато різних, що казали, але деякі діти казали, що Пасха – це хліб. І дійсно, для нас, як казав Ісус Христос, Пасха – це є живий хліб, Христос Бог, який дає нам можливість воскреснути з нас. І для кожної з нас Пасху, яку ми виготовляємо своїми руками, це символ воскресла і смерті Ісуса Христа, щоб ми це знали і розуміли, що це є основа. І цю основу сьогодні ми посвятили для наших захисників, для того, щоб в нас святкували Великдень і освячували не поліччя, а Пасху.
Упродовж передпасхального тижня вантажівки з гуманітарною допомогою зі Сміли роз'їхались у більш ніж 10 напрямках. На смаколики з великоднього кошика чекають в багатьох військових підрозділах, де несуть службу наші сміляни. Тож хай ці пасхальні страви зігріють не лише наших військових земляків, а й будуть приємним подарунком усім захисникам.